Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про волонтерство, благодійні ініціативи, допомогу під час війни. В гостях нашої студії – волонтер, адвокат, політолог, керівник благодійного фонду «Глоба-22» Олексій Савчук. Вітаю вас. Вітаю. Також проєктна менеджерка благодійного фонду «Глоба-22» Іванна Мушин. Вітаю вас. Вітаю. Про вашу допомогу військовим, їх родинам, внутрішньо переміщеним особам, громадам, зокрема, хочеться дізнатись, куди зараз та на що саме спрямовуєте свої сили? Дуже дякую. Ну, спрямовуємо ми сили, в першу чергу, на підтримку соціальних ініціатив, які реалізуються в Дніпропетровській області. І цим ми займаємось вже трошки більше року. І зараз така нова стадія, мені здається. Тобто був перший час, коли потрібно було займатися обороною міста, допомагати місту боронити. Потім це потрібно було трошки допомогти державі в допомозі армії нашій для більше до фронту, перші там місяці. А вже далі, коли зрозуміло, що ця історія надовго, то потрібно було, знаєте, змінювати темп від спринту такого до марафонного забігу. І теж пішла системна робота саме з соціальними проектами. Тоді з'явився фонд, по суті, в травні місяці. Ну і ми вибудовуємо таку співпрацю з різними регіонами України. Зараз дуже багато напрямків зі Львівською областю, плідна співпраця з нею. Дякуємо їм за визнання там ту нагороду, там відзнаку, яку ми від них отримали. Так, ви отримали відзнаку від Офісу підтримки родин військовослужбовців та Львівської військової адміністрації, так? Так. Ми вдячні їм за визнання. Дійсно, ми плідно співпрацюємо вже більше року. Це здебільшого допомога пов'язана з допомогою пораненим та можливістю знаходження сім'ям військових по допомозі в знаходженні їх родичів. Більшість цієї інформації, вона, ну, наразі я б не хотів би її розкривати, бо це можливо наразити на небезпеку наших захисників. Тому, ну, тут більше поговоримо про соціальні напрямки самодіяльності там фонду. Допомога внутрішньо переміщеним особам або переселенцям, яких в нас часто називають, вона теж пов'язана з вже більше року і починалася з того, що в Дніпрі, як ви пам'ятаєте, не були створені офіційні шелтери, прихистки для людей, вони створювалися дуже часто стихійно. Це більше там з питань безпеки в тому числі, але це також стосувалося і області. І от перші, які ми створювали і приїжджали до людей, ми побачили, що коли ти приїжджаєш, їх, ну, намагаєшся якось долучити до життя, навіть роботу їм пропонуєш там навесні минулого року, то вони всі не готові, якось розгублені. Це, ну, в очах можна було побачити, що, ну, люди наче живі, але життя немає. Зазумбовані якісь, так? Це не зомбованість, це просто твого життя не стало. І як жити далі, дуже складно зрозуміти. У мене тоді виникла ідея, яка спрацювала, це саме формат такої, от, якщо ти ще не готовий повернутися до життя самостійно, згадай, що в тебе є дитина, спробуй хоча б тимчасово пожити для неї. І ми перші заходи почали проводити з там, асоціацією футболу, з нашими закладами позашкільної освіти. І що ми сказали цим людям? Дивись, приходь зі своїми дітьми до нас на заходи, це буде безкоштовно, дитині точно сподобається, бо там будуть професійні там вихователі, там тренери, які вміють працювати з дітьми, які можуть до себе залучати потім в якісь гуртки або секції спортивні. Ми приготуємо, там, годували їх там, на той момент нагетсами, там, пловом, що їм дуже там подобалось, різні напої. Коли здавалося залучити партнерів, то там були подарунки, якісь для того, щоб дитина знову посміхалася. Але це питання не просто про дітей, але батьки, коли дивляться на свою дитину знову щасливою, вони згадують, які вони були до того, які вони були до війни, і це їх надихало жити далі. І ми зараз бачимо, як
яка кількість з них знайшла собі нове життя вже зараз. Хтось з них залишився тут, і вони вже будують своє життя в Дніпрі. Таких заходів було дуже багато. Зараз вони перейшли в формат там, цих толок, наприклад, і це вже трошки інша історія. Тобто люди вже тут живуть, але потрібно якось долучити, що це їх дім. Що вони можуть з дітьми прийти і навести лад для себе навколо того місця, де ти живеш. Так само з там, закладами позашкілля, наприклад, для того, щоб можна було зрозуміти і познайомитись з сусідами. І коли ти, ну, ти вкладаєшся трошки в навколишнє середовище, ти розумієш, що це теж твоє. Так. Все, ти вже сюди переїхав, і це, можливо, тимчасово, але зараз оцей навколишній світ, ці парки, там сквери, це вже теж частинка тебе. Тому і ти більш починаєш це цінувати. Ну, а вже як показники, які вже створилися, це може краще навіть розказати наш менеджер Івана про толоки та інші проекти. Так, будь ласка, пані Івана, вам слово. Спочатку травня, так, у Дніпрі було зібрано на толоки більше 2000 людей і провели вже близько 16 таких. Будь ласка, цікавить все, як це пройшло, який результат отримали. У співпраці з Департаментом молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпропетровської Дніпра ми проводили разом з позашкільними закладами толоки. З 28 квітня по 6 травня було проведено толоки. Кожний комунальний заклад проводив там біля 2 толок. Було залучено по показникам більше 2000 дітей. І ці толоки вони долучали до себе не тільки вихованців комунальних закладів, вони долучали до себе жильців будинків, біля яких знаходилися ці сквери, де було це генеральне прибирання міста. Вони долучали шелтери, де проживають внутрішньо переміщених осіб, де ми зі свого боку запрошували шелтери, яких ми підтримуємо по іншим проєктам. І люди приходили дійсно. І це така синергія відбувалася, що є діти, є дорослі, є сім'ї. Приходили просто, бачили з вікон, що щось десь хтось прибирає, виходили, допомагали, соціалізувалися. І це був дуже класний імпакт. І відповідно до цього, як така додаткова мотивація і гарний презент, ми харчуванням займались там. І це були досить таке гарне меню, яке допомагало не тільки поприбирати, зробити корисну справу, а ще й поспілкуватися, познайомитись. І були такі моменти, де просто без посмішки не можна було поглянути, коли люди там, які були колись давно знайомі, але вони зустрічались на цій толокі, казали: «Привіт, ми тебе 100 років не бачили». Тут об'єднала, привіт, об'єднала. Так, це таке було об'єднання, і це дуже класно. Ці толоки – це були один із напрямків проєкту «Мотанка», який був досить тривалий і досить масштабний. Цей проєкт був направлений на багатосекторальну допомогу. Там було гаряче харчування, там була реконструкція, і там була допомога з технікою. Якщо необхідно, можу детальніше так, трошки цікаво, по показникам про це розказати. Проєкт, так. Так, почну з гарячого харчування, так як толоки, а там було залучено більше 2000 дітей і людей, в принципі, сімей було нагодовано. Крім цього, ми протягом грудня місяця до березня місяця ми годували шелтери, де проживають внутрішньо переміщені особи. Там було залучено більше 4000 осіб, які годувалися. Деякі люди проживали на постійній основі в шелтерах, деякі люди приїздили, прожили тиждень і поїхали далі. І це була досить така допомога необхідна, тому що в шелтерах не завжди є умови, де можна готувати. В той період були часті відключені світла. Багато шелтерів – це були електричні плити, де взагалі, якщо там сім'ї з дітьми і так далі, ну, не було змоги нічого. Так. А так як багато внутрішньо переміщених осіб не працює, в них немає змоги піти там в кулінарію щось купити, або там в магазині, або піти в ресторан, ще кудись. І вони готують самотужки. Деякі шелтери ми годували 3 рази на добу, деякі шелтери ми годували 1 раз на добу обідом. Що стосується там технічної підтримки шелтерів, то було роздано майже 300 одиниць техніки на шелтери в Дніпрі та області. Що також це? Плити, мікрохвильовки, мультиварки для того, щоб якось спростити побут, щоб люди почували в себе в шелтері, наче в себе вдома. Відповідно, ми не можемо їм надати такі умови, щоб там в кожній кімнаті проживала окрема сім'я. Ми часто стикаємось з тим, що
там по 10 людей живе в кімнаті, по 15, по 20. І це дійсно складно. Але щоб хоч трошки їх наблизити до тих умов, в яких вони звикли жити, в яких їм буде комфортно, то ми спробували так допомогти. На побутовому рівні ще так їх підтримали. Так. І що стосується реконструкції, то спрямувати свій фокус було краще на вікнах, тому що ми всі знаємо і щодо катастрофи, яка сталася 14 січня в місті Дніпрі. Ми там частково також допомагали з заміною вікон в 118-му будинку, поруч з будинками, які також постраждали від хвилі. Крім цього, були вікна встановлені в Зеленодольській громаді, в селі Добра Надія та в інших громадах, які знаходились поруч з лінією пересічення. Багато у вас команда волонтерів саме цим долучаються і працюють над цим допомогою? Так, тут їх, якщо чесно, то складно порахувати. Угу. То фактично зараз 8 людей працює в фонді, але дуже багато є людей, які на аутсорсингу щось роблять, як там юристи, фінансисти, там IT-спеціалісти, які долучаються до цієї роботи. І тут в залежності від проєкту. Тобто, наприклад, от, то, що стосується мотанки, це те, що каже Івана, це формат, знаєте, створення базових умов. Тобто, якщо в людини немає базових умов там, безпеки і розуміння, що вона не помре з голоду, чи не потрібно кожного дня шукати собі, то немає чого чекати від людей. Якщо пам'ятаєте, то всі сиділи без світла, а тепер уявіть собі, коли це будівля, в якій ну, там, занедбана трошки, в якій живе більше 100 людей, в якій кухня одна і вона в два рази менше, ніж ця кімната, в якій ми зараз знаходимось. Просто уявіть собі, коли там в тебе в день є там світло 4 години, і в тебе, окрім того, що відключається світло після атак та міста, в тебе ще перегорає трошки, бо в тебе не готове приміщення. І тому гаряче харчування було дуже важливим для того, щоб просто люди нормально зрозуміло, що ну, от вони можуть вижити, і їм не потрібно боротися там один з одним на цій кухні, як приготувати. Ну а далі вже це створення умов, щоб вони були більш, знаєте, самодостатні і могли готувати собі далі. Це ну, в тому була важливість такого там проєкту. Зараз ми більше переходимо до того, щоб допомагати організаціям більше бути самостійними. От як реалізований той проєкт в Марганці, це кімната психолога. Марганець, ви знаєте, що це ну, в нашій області місто, яке через водосховище 11 кілометрів, там стоять війська, і вони обстрілюють територію Марганця майже кожного дня, там з градів. І люди живуть в такому режимі ну, постійно. Там не йдуть такі бойові дії, тобто там поруч немає, але через водосховище йдуть постійно обстріли артилерією. Ми бачимо, що люди продовжують жити, про них потрібно пам'ятати, бо це теж наше. І насправді ми всі можемо бути в такій історії. Це банально. Кожен з нас міг опинитися в цій історії. Вони не винуваті, що там знаходяться зараз саме на такій відстані. І там в центрі соціальних служб ми допомогли відкрити кабінет психолога. В них 21 прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу, яким цей центр опікується. І туди просто, ну, уявіть собі, в кожній сім'ї це там від 3 дітей більше, там до 10 може бути. І в цих умовах вони проживають там. Бо насправді великою сім'єю дуже складно виїхати з свого там будинку чи квартири. І тут потрібно з ними підтримувати контакт. І ми от підтримуємо такі проекти, бо бачимо, що в нас дуже багато є класних команд, гарних людей, в яких є хороші ініціативи, які можуть робити. І нам потрібно знаходити ресурси для того, щоб підтримати ці ініціативи, для того, щоб вони могли реалізовуватись, бо не потрібно робити все самим. Є дуже багато людей, які можуть взяти цю відповідальність на себе, вони хочуть це робити, їм потрібно трошки допомоги. Там проєкт в Марганці, він дуже кльовий тим, що він залучив багато різних учасників. Тобто там є психолог, є соцслужба, військова адміністрація теж допомогла в цьому. Бо перед цим ми навчили тих менеджерів, які там
знаходяться, щоб відвезли їх у Львів спочатку, вони подивилися там, ну трошки відпочили, подивилися, які проекти реалізовані у Львівській області. Зробили так для 20 таких працівників в Дніпропетровській області. Угу. Вони подивилися той напрямок роботи там, подивилися, що можна, ви знаєте, щось робити. Приїхали сюди, тут їм провели навчання по проєктному менеджменту, щоб вони розуміли, як дійсно реалізовувати ці проєкти. І вони і написали їм проєкт. Вони змогли попросити там грошову суму і найкраще отримали цю підтримку. Це і Царичанська громада, Марганська, а також там обласний центр навчальний соцслужб, де проходять всі соціальні працівники. Це насправді там сотні людей, які проходять навчання впродовж року і підвищують кваліфікацію. І так там саме був реалізований проєкт. Зараз в нас є дуже кльова новина. Ми повернулися зі Львову і привезли такий очікуваний проєкт, над яким працювали вже декілька місяців. Це субгрантування для того, щоб таких проєктів можна було реалізувати значно більше. Щоб громадські організації, там малі та середні, які мають ці проекти свої, могли отримати підтримку, і в тому числі фінансову. Ну, а краще про напрямок цей розкаже Івана. Скористатись ці громадські організації можуть будь-яку куточку області, так? Так. Угу. Абсолютно. Ми запрошуємо до співпраці громадські організації, благодійні фонди, благодійні організації з будь-якого куточку області. В нас буде можливість провести для них навчання по написанню цих проєктних заявок, менторити їх під час написання цих проєктних заявок. Від них потрібна лише ідея, яка буде приносити дійсно користь, жага до її реалізації, потенціал цієї ідеї, щоб це був не проєкт заради проєкту, який там завершиться через 3-6 місяців і потім не буде далі діяти. Це проєкт, який зможе бути далі функціонувати, який може масштабуватися, наприклад, в інші куточки області. Якщо там царичанці зробили класну кімнату, її можна зробити, якщо є в цьому потреба якомусь іншій громаді, в якомусь іншому містечку нашої області. І ми будемо робити все можливе для того, щоб підтримувати корисні ініціативи, так як це є місія нашої організації «Глоба-22». Зі свого боку, ми будемо підтримувати їх не тільки в процесі там написання заявки, в процесі реалізації. Якщо взяти, наприклад, там Царичанки або Марганцю, як ми це робили раніше, то ми підтримували їх на будь-якій стадії реалізації цього проєкту, на стадії закупівельних процесів, на стадії там ремонтних робіт і так далі. Головне, щоб це було дійсно актуально. Відповідно, якщо там якісь частинці області нашої хочуть зробити молодіжний центр, то там повинно бути багато молоді. Ну, якщо там є більше потреба в дітках і так далі. Тобто ми не обмежуємо в напрямку цього проєкту. Це може бути максимально різноманітний проєкт. Ми будемо тільки підтримувати і скеровувати для того, щоб це було правильно. Де та як про ці гранти можуть дізнатися громадські організації, які зможуть долучитись? Слідкуйте за нашими соціальними сторінками, Instagram, Facebook, YouTube. Ми будемо буквально на наступному тижні, можливо, на цьому встигнемо, вже публікувати наші новини щодо заклику. Спочатку буде Google форма для того, щоб зібрати організації та їхні потреби. Після цього ми їх будемо додатково запрошувати на зустрічі, на навчання. І сподіваємось, що вже в червні зможемо починати реалізовувати перші проєкти. Супер. Бажаємо вам успіхів. Впевнені, що все вийде і багато організацій, які дійсно маленькі, але не знають, як правильно спрямувати свої сили і покласти їх з результатом отримати гарним, вони звернуться і буде результат гарний. Дякуємо вам, так, успіхів бажаємо. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про волонтерство, благодійні ініціативи, допомогу. Гостями нашої студії були волонтер, адвокат, політолог, керівник благодійного фонду «Глоба-22» Олексій Савчук. Та проєктна менеджерка благодійного фонду «Глоба-22» Іванна Мушин. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкрити» та читайте на сайті Open Media TV. Нагадую, телефон прес-центру 068-123-4854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».